Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання святого апостола Петра. Симон Петро, слуга і апостол Ісуса Христа, тим, які справедливістю Бога нашого і Спаса Ісуса Христа отримали рівноцінну нашій вірі. Благодать вам і мир. Нехай збільшується через пізнання Бога і Ісуса, Господа нашого. Бо Його Божа сила дала нам усе, що потрібне до життя і побожності, завдяки пізнанню того, хто нас покликав своєю славою та силою. Завдяки їм нам були даровані цінні і превеликі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої природи, уникнувши зіпсуття, яке пожадливістю розповсюдилося у світі. Тому докладіть усі ваші старання і зрощуйте в вашій вірі чесноту, а в чесноті – пізнання, у пізнанні – стриманість, у стриманості – терпеливість, у терпеливості – побожність, у побожності – братолюбство, у братолюбстві – загальну любов. Бо якщо це буде в вас, і його буде в вас багато, то воно не залишить вас без діла і без глибшого пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення від своїх колишніх гріхів. Тому, брати, тим більше старайтеся утвердити ваше покликання і вибрання. У сьогоднішньому читанні, яке ми розпочинаємо мандрівку другим посланням апостола Петра, ми знаходимо неначе перелік того, що допомагає нам самим розпізнати, чи ми справді крокуємо дорогою Ісуса Христа, чи ми йдемо за Ним. Апостол Петро на початку, власне, через дар хрещення, пригадує кожному християнинові, що він отримав такий самий дар, як і апостоли. Отримав віру в Ісуса Христа. І тепер, власне, отримавши в дарунку віру, кожен є покликаний розвивати ці дари. І апостол Петро неначе показує сходинки, якими кожен з нас крокує, тобто допомагає, щоб віра зростала. Віра як пізнання в Христа. Віра як метод, яким ми розмовляємо з Господом. Каже, докладіть усі старань. Отже, віру отримали, але щоб цій вірі зростати, щоб віра приносила плоди, потрібно прикласти зусилля, старання. Каже, щоб ваша віра ставала чеснотою, тобто постійністю життя, такою постійною звичкою нашого життя. Щоб через чесноту, тому що постійно робимо, власне, живемо в Христі, постійно повторюємо наше правильне життя, щоб ця чеснота стала пізнанням. Тобто, щоб ми вміли пояснити самі собі, а також тим, хто нас запитує, чому ми живемо в такий або в інший спосіб. Тому що маємо пізнання, знаючи, розуміємо також, що є певні, апостол Петро каже, за стриманість. Тобто, щоб ми вміли розпізнати, що слід, а що є надто. Щоб ми вміли розпізнати від того, що є необхідним, від того, що є потрібним,
але без нього можна обійтися. Далі каже, якщо говоримо за стриманість, тобто в чомусь вміти бути повздержливими, апостол Петро каже, потрібно мати терпеливість. Певні речі, ті, котрі не можемо змінити, або ті, котрі нам, на котрі потрібно чекати, вимагають терпеливості. Потім далі, а в терпеливості побожність. Тобто, знову, довіра до Бога, очікувати від Нього. А тому, що побожні, власне, отримавши віру, і тому, що ця віра нас веде до розмови з Господом, у побожності братолюбство. Вмійте пошанувати і любити кожного. Ну і далі у побожності братолюбство, а в братолюбстві загальна любов. Такою, як Господь нас полюбив. Тому що пам'ятаємо на дар, який ми найбільше отримали. Віру, а через віру очищення з наших гріхів. Умилосердився Господь над нами. Господи Ісусе, наповни наше серце почуттями вдячності за дари, які ми від Тебе отримали. Дай нам зір бачити ці дари, які Ти дарував нам. Але допоможи нам також прикласти наші старання, щоб ми могли ці дари не змарнувати, але щоб вони принесли великий плід. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.